Тут ты видишь, Люся. А прийде, залицятися почну. Як розкричиться, їй тоді скажу, що наче соловей вона щебеч. Надметься, я запевню, що вона, мов, троянда свіжа в Росії. Мовчатиме, я похвалюю її за красномовство і датепність дивну, за те, що слів вона не позичає. Як проганятиме, складу їй дяку, немов на цілий тиждень кличе в гості. А як руки відмовить, пане? А як руки відмовить, попрошу, щоб швидше призначала день вінча. Катерина, то пане! Невже вона? Петручу, не мовчи. Добрий день, Кет. Я чув, що так вас звати. Чогось вам не до чого мені, пане. Катерина його мене звуть. От і неправда. Звуть вас просто Кет. Чи Славна Кет, а часом Клята Кет. Та ви, о Кет, найкраща в світі Кет. Всім кетам кет! Моя солодка кет. Цукерко кет. Втішниця моя, почувши, як тебе по всій країні за доброчесність хвалять і красу. Та ще й не так, як ти того достойна. Сюди я рушив. Свататись до тебе. Як ви такий рухливий? Ви можете й рушати звідси. Видно, що ви майно рухуєте. То все то як? А як сьогодні? То сядь на мене. Сідають на вас слів. Адже вони на спині носять нас. Такі, як ти. А жінка що? Не може понести? Не від такого здохляка, як ти. Ох, Кет. Важкою не зроблю тебе. Ти на почут юна і легка. Легка? Нога. Це правда. І такому байлові зроду не дістанусь. Легка в ногах.
Та нелегко, звичайно. Як я не чайка, то сорока вже скоріше. А де лише ворона, і не крюк? Моя голубка. Стережися. Крута. Кроки в нього до голубки. Руки. Ух, ти ж оса. І справді дуже зла. Так, я оса. Так бісь мого жала. На те я рада вирвати його. Як стане розуму його знайти? Да, хто ж не знає, де оси жало? В задку. Ні, в язиці. В чиєму септу? Твоєму, якщо будеш про садки базікати, а поки що прощай. Ей, стривай. Що, мій язик у тебе у задку? Я ж тебе болиться, чуєш? Це побачимо. А спробуй ще. Скуштуєш кулака. Гляди, гляди, позбудешся гриба. Хто жінку б'є на благородний той, не має права на лицарський герб. Твій фах геральдика. Впишеш мене до книг своїх? А який же герб у тебе? Півнячий гривень на шоломі, так? Так, півня. Ти ж курочка моя. Ай, ні, не півник ти. Ти мокра курка. Ну, годі, Кет. Ну, не дивись так кисло. Я так дивлюсь, коли кислицю бачу. Нема кислиць тут, не дивись так кисло. Чого ж нема? А де? Ну покажи. Якби люстерко мала, показала б. Ти на моє обличчя натякаєш. Ти ба, здогадую хоч. Молодий. Так, я замолодий для тебе. Але підтоптаний. Це від турбот. У мене їх нема. Мені дарма. Ну, гуй. Ну, утікай, батрак! Мені казав не ти. Понура, все це бачу я, брехня. Бо ти привітна, гречна і вродлива. Не вмієш зубитись, дивитись скосо. Ти дуню, хе! Розважаєш любо кавалерів приємними люб'язними словами. Здравствуй, веселий кавалер. Із голови дотепний в мене рід. Дотепний рід та недотепний плід. Чи я не мудрий? Ні, лише пролазу. Ну то пролізу я до тебе в ліжко, та й годі вже словесної війни. Скажу я просто, згоден батько твій на шлюб наш. Посах він не добрече. Тож хоч не хоч, а я тебе візьму. Бо я зумію красу твою побачити, і та краса мене вже полонила. Глядиш, не відмовляйся. Я хочу і мушу тепер йому взяти. Кінець!